Музика майбутнього. В Італії вперше оркестром диригував робот. Арію під його керівництвом не побоявся виконати відомий тенор Андреа Бочеллі. Як воно слухати оркестр, яким диригує дивомашина? Дивіться далі. Голос італійського тенора Андреа Бочеллі здіймається до вершин Тосканського театру. Але цього разу глядачі із неабиякою цікавістю стежать не за легендарним співаком, а за диригентом поряд із ним. Робот, створений швейцарськими інженерами, дебютував у театрі Джузеппе Верді у Пізі на відкритті першого міжнародного фестивалю робототехніки. Гуманоїда на ім'я Юмі навчили всіх професійних рухів справжнього диригента. Руки робота Юми настільки гнучки в рухах, що це просто немислимо. Це фантастика, яка стає реальністю. Витвір техніки зроблений на найвищому рівні, особливо вражає розмах і швидкість рухів, що дуже важливо для диригування. Саме Андреа Коломбіні спеціально тренував робота. Для того, щоб навчити машину диригувати шестихвилинний твір, знадобилося цілих 17 годин. Юмі, ім'я якого походить від слів «ти і я», повторював рухи Коломбіні, записані комп'ютером. Однак пристрій не здатний імпровізувати, і якби сталося несподіване, приміром, музиканти змінили темп, виступ міг би провалитися. Цікаво, що робот запрограмований під двох конкретних співаків, які наразі співпрацюють з ним. На жаль, для імпровізації в машини недостатньо можливостей. Тому музикантові треба пильно стежити за чіткими вказівками робота-диригента. Я думаю, що це трохи складніше для Андреа, але все вдалося. Втім, я не думаю, що робот здатен замінити віртуоза. Але навіть і такі досягнення інженерів просто приголомшують. Під керівництвом Юмі оркестр успішно виконав три твори, зокрема й знамениту арію «Серце красуні схильне до зради» з опери Верді «Ріголетто». Цей концерт став першим у світі, який провів диригент-гуманоїд. Але професійні музиканти скептичні, чутливість та емоції справжнього диригента замінити неможливо, тому що у робота немає душі. Наталя Шумакова, Катерина Сривкова, новини телеканал «Інтер».